Біля Деснянського територіального районного центру по вулиці Рокосовського ще в травні стояли старі мафи. Доносився сморід, вітер розносив сміття. Сьогодні ж тут бруківка, доріжки і ґрунт, які завезли спеціально для зелених насаджень. Наші підопічні задоволені тим планом, що навіть її питали, будуть лавочки чи не будуть лавочки, чи не буде лавочок. От лавочки сказали, що буде. Ми бачили проект цього парку. Він дуже гарно виглядає. Якщо посадять зелені насадження, так взагалі буде дуже гарно. У територіальному центрі отримують послуги більше тисячі осіб. Це люди похилого віку, деякі пересуваються на візках. Незручностей було багато, тому що, наприклад, якщо брати наше приміщення територіального центру, у нас було центральний вхід закритий, от не було ні пандуса, нічого. Ми заходили всі через чорний хід, через запасний вхід. І, відповідно, там був невеличкий пандус, щоб заходили наші підопічні. Але ж воно незручно в тому було плані, що захід був, дуже вхід був у нас дуже вузький, не дуже приємно було заходити. Як повідомили нам працівники Зеленбуду, зараз вони завозять 15 машин по 4 куба землі з торфом у кожній. Восени тут висадять молочні півонії та західні туї. На площі 1240 квадратних метрів – це територія майбутнього міні-скверу. Також встановлять лави та урни, облаштують пандус для маломобільної групи населення. Тут кіоск якийсь стояв, базар був тут, таке. Непонятно, що. Грязно, звісно, і мусор, і все. Зараз хоч зроблять, приємно буде, може, навіть коли і посидіти. Бачите, все так робиться, це благодаря, мабуть, Трощенку все-таки. І дороги вже краще, все ж. Так що ми раді, що ми вибрали його. Я вже ж пенсіонер, слава Богу. Можна буде і відпочити, і посидіти. Довго ж бути культурно, красиво. Зараз добре, що в місті таке все ведеться. Ну, як мероприятия такі, що хоч благоустройство міста, приємно посмотреть. Для діток це дуже добре буде. КП «Зеленбуд» цього літа реалізовує 6 проєктів капітальних реконструкцій територій у Чернігові. Зараз працюють на перехресті вулиць Кирпоноса з проспектом Перемоги та в мікрорайоні Масани. Також проведуть реконструкцію скверу Казка на Шерстянці.